Арсеній Яценюк з нами на прямому зв'язку. Це двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму. Пане Яценюк, наші вітання вам. Вітаю, Леся, вітаю, Микита, вітаю ваших глядачів. Готові до... Вітаю нас, українців. Чи готові ви морально до оцього другого заходу рашистів? Думаєте, чи я готовий морально, це менше всього вартує. По одній простій причині. Саме основне, щоб морально і фізично були готові Збройні Сили України. Саме основне, щоб військове командування і політичне керівництво України до цього було готове. Я переконаний, що вони до цього готові. Я не вважаю це другою хвилею. От коректніше було би говорити наступним чином. В Росії і у Путіна план взагалі не змінився. Цей план у Володимира Путіна ще з 2004 року. Це план по захопленню України. Цей план на першому етапі передбачав так зване м'яке захоплення України через проросійські партії, через вибори, так звані, через те, щоб там поставити свого президента, і в нього фактично було двічі. Перший раз невдала спроба по Януковичу 2004 року, другий раз вдала спроба 2010 року по Януковичу, який що зробив? Який передав Чорноморський, точніше продовжив термін перебування Чорноморського російського флоту на території України, і який фактично знищив всю українську армію. Адже міністром оборони України хто був? Російський громадянин. Головою Служби безпеки хто був? Російський громадянин. Тобто ми в 2014 році отримали Україну без армії. В 2014 році Путін приймає рішення вже йти військовою операцією проти України. Захоплює Крим, захоплює частину Донецька і Луганська. І йому не вдалося просунутись далі в силу багатьох причин, тому що в першу чергу держава не розпалася, добровольчі батальйони з'явилися. Путін був не готовий подолати такий супротив. Він вичекав 8 років. І його план, ще раз підкреслюю, шановні ведучі, є незмінним. Це захоплення в цілому України. Перша стадія цього плану, йому не вдалося тоді, коли він був переконаний, що він зробить бліцкріг і буде гідним наслідником Гітлера. Йому не вдалося захопити Київ, йому не вдалося захопити 2/3 України, як він початково планував. Тому він був змушений відвести свої війська внаслідок супротиву української армії і дуже жорсткої і сильної позиції Заходу. І зараз він переходить до наступної стадії свого плану – це захопити 1/3 України. Це адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, і це схід України, це фактично транспортний, скажімо так, коридор до Автономної Республіки Крим. І я не виключаю, що вони розглядають питання просунутись до Придністров'я. Якщо пригадуєте, це було ще в 2014 році, як один з ключових його військових планів, прокласти коридор безпосередньо до Придністров'я. Тобто зараз ми знаходимось в цій стадії путінської російської військової агресії. У такому випадку можна дійсно називати з моральної точки зору для росіян загалом і військовослужбовців окремо переламний момент от цієї битви за Донбас, оскільки враховуючи той рівень морального бойового духу, який у них, особливо після крейсера Москва, який таки пішов, дійшов туди, куди його посилали, і враховуючи дані нашого головного управління розвідки, що там по окремим дивізіям десь до 70% відмовників військових, які от не хочуть їхати до України. Ця битва дійсно з морально-психологічної точки зору от саме за Донбас буде для них вирішальною у випадку того, що коли програють, повністю зламаються. Ви розумієте, Микіто, що я думаю про морально-психологічний дух російської армії? Як взагалі можна говорити про мораль у цих людей? Яка у цих потвор є мораль? Ніяк. Яка у цих тварин в людському обличчі є мораль? Яка у них є психологія? У них рефлекси? Тобто, це ж, вони ж не відносяться до категорії людей нормальних. Їх не можна навіть так судити. Це ж, розумієте, це ще була помилка Заходу завжди. Тому що Захід сидів і думав, ви знаєте, ми коли будемо будувати стосунки з Російською Федерацією, ми їх же повинні будувати з власної логіки.
А власна логіка яка? Що правильно, що неправильно, що добре, що не добре, що можна робити, що не можна робити, що укладається в норми моралі, про яку ви сказали, а що не укладається в норми моралі. Так ключова помилка Заходу в тому, що ця частина світу, чим є Російська Федерація, вони були, є і будуть вісю зла. І коли це я говорив на весь світ, починаючи з 2014 року, не всі це сприймали. Думали, ви знаєте, ну просто Україна, можливо, неправильно оцінює свої стосунки з Росією, а можливо, треба знайти діалог. І треба було, щоб відбулася російська агресія в 2014 році, щоб збили MH17. Це я, знаєте, так вам, я вам просто розповідаю трансформацію логіки. І навіть не логіки, а відношення. І ну і на кінець-то стало все зрозуміло, хто такий Путін, хто така Росія, і я підкреслюю, хто такі росіяни після Бучі, після Ірпіна, і взагалі після 24 числа. Чому я кажу, хто такі росіяни? Знаєте, в нас був старий такий добрий наратив. Частина там українського народу казала, ми ж братські народи. Ми не є брати, я не маю там братів. Ну, можливо, я не правий. Ну, ми не є брати. Ми український народ, а вони російський народ. Ми просто, ми різні країни, ми різні народи. Навіть якщо хтось спілкується російською мовою, це ніяким чином не впливає на те, що ми якісь там брати. І ну, це розуміння, на кінець тут зараз до всіх прийшло, що Росія взагалі по суті своїй, це просто дика, агресивна. Ну, це, ви знаєте, це країна ненависті. Ненависті до всього людського. Тепер переходимо до вашого питання про те, що відбувається в Збройних силах Російської Федерації. Угу. Я вважаю, що кожен повинен займатися своєю справою. Я не військова людина. Я не фахівець у військових справах. Але з політичної точки зору я вам прокоментую те, що я бачу. З політичної точки зору Володимир Путін, ну він ж не повний ідіот. Тобто це надзвичайна мерська потвора, яка в принципі, я от подивився його останнє інтерв'ю, він скоріш за все знає, що відбувається. З одного боку. З іншого боку, він настільки повірив в своє хворе месіанство, і він настільки повірив в свої історичні брехливі догми, які він сам придумав, про Росію, про Україну, а каком-то православному мірі його, або русському мірі, що він там придумав, що він ще й частково вірить сам своїй же російській пропаганді. І так, що відбувається взагалі в цілому політично в Росії? Він чудово усвідомлює, що вони першу стадію війни програли. Тепер він чудово усвідомлює, що якщо він не виграє другу стадію війни, а для нього виграш другої стадії війни – це Донецька, Луганська області в територіальних кордонах і захоплення частини півдня, як мінімум частини півдня України, то це особистий для нього політичний крах. І не просто політичний крах. Це може бути для Путіна закінченням його як політичного, так і фізичного життя. Тому цей бій зараз для України – це насправді бій за українську незалежність. Для Путіна це бій за його фізичне і політичне виживання. І тому їхній так званий дух, там духу нема. Їхня мобілізація формується виключно за рахунок страху, страху і ще раз страху. Страху не перед там, тим, що вони не виконують свій обов'язок, а страху перед тим, що їх або заградотряди розстріляють, або про те, що їм там кредити заставлять платити, або що гроші їм не заплатять, або що їх в тюрму посадять. Тобто там така психологія влаштована. А з українського боку ситуація зовсім інша. Ми тут захищаємо свою країну, ми ж то захищаємо свою батьківщину. Ми ж захищаємо своє життя, ми ж захищаємо свої сім'ї. Тому з нашого боку це і дух, і в першу чергу мораль, і справедливість. А з їхнього боку це страх, це нелюдяність. І це взагалі потвори, які прийшли в чужу країну, в чужі сім'ї, в чужі хати. І дивіться, і точно над ними буде і юридичний, і суд Божий. Це точно станеться.
Ви кажете про те, що в них немає духу, але тим не менше і Микита каже про те, що вони якби деморалізовані, та бо не хочеться нікому не хочеться втрачати життя, навіть попри те, що десь там якісь там кредити і страшно перед режимом Путіна. Але от сьогодні з'явилася знову ж таки новина про те, що Путін присвоїв звання, почесне звання гвардійської цієї бригаді за зразкові дії в Бучі після того, коли світ просто здригнувся від того, що відкрилося про те, що було зроблено в Бучі. Вони отримують зразкові. Як гадаєте, от, власне, ця друга частина путінського плану, те, що він зараз намагається зробити на Сході, те, що він намагається зробити з Маріуполем, врешті-решт, бо, власне, від цього міста залежить, чи вдасться йому зламати Схід України і Південь. Чи що він тоді тим бійцям, своїм солдатам буде обіцяти за те все, що вони там вчинять? Ну, давайте розкладемо ваше питання на декілька пунктів. І так, перше ваше було питання про те, що Путін сьогодні своїм указом присвоїв бригаді, яка стояла в Бучі, звання гвардійської. Що це за бригада, яка стояла в Бучі? Про це, до речі, зараз вся міжнародна преса написала. Що це за бригада, яка стояла в Бучі? По-перше, це не бригада, це орки, це потвори, які вчинили злочини проти людяності і які вчинили військові злочини. Тобто кожен з цих так званих солдатів, так званих, тому що вони не є солдати, вони не військовослужбовці. Це м'ясники, це потвори, це будь-хто, тільки не солдати. Тому що військовослужбовець, ну це ж статус, це звання, це правила, це гідність якась, це мораль, про яку ви казали. Тобто вони вчиняли військові злочини, вони вбивали, гвалтували, проводили тортури. Тобто коли весь цивілізований світ каже про те, що вони повинні сидіти на лаві підсудних в Міжнародному кримінальному суді, Путін підписує указ про те, що це гвардійська бригада. Що для мене це означає? І що це означає взагалі із юридичної точки зору, із точки зору міжнародного права? З точки зору міжнародного права це означає тільки одне. Прокурор Міжнародного кримінального суду бере цей указ за підписом Путіна і каже, Володимир Путін особисто санкціонував вбивства і злочини проти людяності і військові злочини в Україні. Ось є указ, ось його підпис. Путін несе відповідальність. Ми пред'являємо звинувачення Путіну. Ну, так це побудовано. Тому, відповідаючи на вашу першу частину запитання, цей указ є прямим свідченням того, що Володимир Путін особисто санкціонував і дозволив, і дав пряму вказівку вбивати мирне населення, гвалтувати мирне населення, запроваджувати тортури на українських територіях. І своїм підписом він це тільки підтвердив. Окремо, не по цій свиній собаці, а по федерації загалом і тому, що, що зробить їх оце бажання захопити, бодай, щось більш слабким. От санкції, ті, про які ми говоримо, і ті, про які ми говоримо, які ще не ввели ембарго, зокрема, повне на енергоносії. Сам факт того, що про це говорять, не лякає. Але наскільки ймовірно, що таки введуть і всі, а не, знаєте, окремі частини, які можуть собі це дозволити? Микита, тут треба чесно говорити, що тут немає одного і простого рішення. Знаєте, якщо там хтось комусь розповідає, що ви знаєте, у нас є от одна пігулка, і от ми цією пігулкою всіх врятуємо і вирішимо про те, що Росія розпадеться. Ну, це неправда, це просто неправда. Дуже важливо взагалі в житті говорити правду. Яка б ця правда не була складна, яка б вона не була складна, яка б вона не була гірка, але правда, ну вона точно сильніша, ніж будь-яка брехня. Так от, повертаючись до того, чи є просте рішення, як зробити так, щоб Росія ослабла, як зробити так, щоб Росія взагалі зупинила наступ на Україну. Такого простого рішення немає. Але чи є це рішення взагалі? Я вам кажу чітко, так воно є. І воно складається з декількох компонентів. Самий основний компонент, номер один, і це навіть компонент... Не зовсім навіть коректно казати, яка сама основна зброя проти Росії?
Зброя проти Росії – це і є зброя, військова амуніція. Це збройні сили і дуже потужне озброєння для української армії. Тобто, якщо буде перемога на полі бою, це є ключовою передумовою для зупинки Росії. Для перемоги на полі бою, що необхідно? Тренована, сильна українська армія, яка озброєна передовим обладнанням. Тому що те, що сьогодні, на кінець-то, прийнято взагалі доленосне рішення Сполученими Штатами постачати Україні тяжке озброєння натівського стандарту, для мене це свідчення того, що Сполучені Штати, як наш ключовий, я підкреслюю, ключовий партнер, американці з жовтня місяця казали, що росіяни нападуть. І на превеликий жаль, залишились праві. Наш ключовий партнер прийняв рішення переоснащувати українську армію на стандарти НАТО. Оце і називається інтеграція в НАТО. Уже сьогодні. Тобто перший компонент, перше озброєння – це сама зброя. Тепер друге, про що ви сказали про санкції. Що відбувається по санкціям? Якщо хтось думав, що після, на другий день, після того, коли будуть введені санкції, Росія розсипеться, це не зовсім коректна думка. Мені би дуже хотілося, щоб це сталося, але трошки не так працює. Сьогодні уже голова Центрального банку Росії заявила про те, що, дорогі товариші, а взагалі-то у нас проблеми. Це вона на відміну від Путіна заявила. Я можу вдатись в подробиці, про що вона сказала, про інфляцію, про те, що зараз основний удар буде по реальному сектору російської економіки, тому що фінансовий сектор уже потерпає по реальному сектору російської економіки, що не вистачає імпортних складових, що російська економіка фактично піде раніше чи пізніше в економічну депресію, що ціни будуть рости. Що вже 200 тисяч, це їхній там так званий мер Москви заявив, що 200 тисяч людей вже залишаються в Москві без роботи. І що вони якусь там програму видумали. Тобто процес цей пішов. І американці з великою сімкою щоденно, я підкреслюю, щоденно працюють над посиленням санкцій. Але де є, де голка від Кащея? Голка від Кащея знаходиться виключно в енергетичному секторі. Кожен день росіяни отримують 1 мільярд доларів від продажу своїх енергетичних продуктів. Уявляєте, 1 мільярд доларів. Вони в 2022 році, в цьому році, на 30% більше отримують валюти від продажу енергетичних ресурсів, ніж в минулому році. Ну, бо ціни виросли. До того моменту, доки не буде відмови від вугілля, це вже зроблено, але це всього-навсього 4 мільярда доларів. Від нафти, а це ключова стаття доходів, і це можливо зробити, я підкреслюю, це можна зробити. І третє, від газу, до того моменту російська військова машина буде фінансуватися. Я окремо прокоментую ситуацію і по нафту, і по газі. І по газу. Значить, по нафті, можна ще тут, раз, Арсенію Петровичу, можна коротко по нафті, так, варіант мазуту. Відмовлятись не від нафти, а відмовлятись від мазуту. Це ж похідне від нафти, і його теж треба десь тримати. І, відповідно, якщо ніхто не буде купувати мазут, то ніде його зберігати у Російській Федерації. Відповідно, треба зменшувати видобуток нафти. Ну, типу, хитрий хід такий. Таке можливо чи ні? Коли, звичайно, можливо, коли мова йде про відмову від енергетичних ресурсів Росії, це від основного ресурсу, чим є нафта, і продуктів переробки, які виготовляються Росією. А як же? Ну, тому що яка різниця, за що платити гроші? Розумієте? За бензин чи за нафту? Ну, різниця тільки в ціні і в рівні переробки. Тобто, нафту можливо замінити. Європейський Союз зараз, адже вони були готові, вже документ практично готовий, ввести ембарго на нафту з певним періодом. Тобто це означає, що відмова, повноцінна відмова від російської нафти буде або в кінці поточного року, або в середині наступного року. Але кожен день будуть все менше і менше купувати російської нафти. Ну тут є інша ж проблема. Ну росіяни ж її все рівно продають. Якщо ціна, умовно кажучи, сьогодні 100 доларів на нафту, вони її продають з 20% дисконтом. І якщо наші західні партнери не відріжуть можливості іншим країнам, таким як, наприклад, Китай, наприклад,
купувати цю нафту, ну тоді це мало що змінить в системі координат. І третє, що стосується газу. Так треба чесно визнати, що станом на сьогодні Європа, в першу чергу Німеччина, не може відмовитись від російського газу. І можна довго говорити чому, тому що, умовно кажучи, німецька економіка тоді буде дуже-дуже серйозно потерпати. Хоча, як на мене, то в короткостроковій перспективі у німців є можливість заплатити за втрати російського газу своїм ВВП, зменшенням ВВП. Але в довгостроковій перспективі німці тільки стануть сильніші. Тому я повертаюся по нафті, по газу дуже до чіткої формули, яка вже була опробувана. Це була формула по іранській нафті. Чи купував світ нафту у Ірана? Купував. Платили гроші? Платили. Куди платили? На спеціальні рахунки, які не могли використовуватися іранським урядом. Ці рахунки були під контролем Сполучених Штатів Америки. Да, гроші заходили. Американці сказали, от тільки як розрахуєтесь по своїм боргам, от тільки ми тут, от після цього ми приймемо рішення, відпускати ваші гроші чи не відпускати. Переводжу на просту мову. Європа повинна сказати, ми, звичайно, у вас купуємо газ. Звичайно. Більш того, ми вам гроші платимо. От у нас є рахунок спеціальний в Європейському Союзі під контролем Європейського Союзу. От на цей рахунок ми будемо зараховувати ці сотні мільярдів доларів. Спочатку ви віддасте всі гроші Україні за те, що ви розбомбили Україну. А все, що залишиться, пару доларів там, можливо, залишиться, от тоді ми вам, можливо, віддамо. Ну, на це треба політична воля. Прецеденти світові є. Ще раз кажу. Пане Арсене, якщо говорити про російський рубль, якому не сильно добре вже, а отут ми маємо знову ж таки новини про те, що хочуть зробити рублю і роблять вже рубльову зону в Херсон, на Херсонщині і на Запоріжжі. Що це? Це спроба таким чином ще Україну скрутити і південь України скрутити? Як ми маємо на це реагувати? Що ми маємо робити? Що світ, врешті-решт, має робити в стосунку до цього? Лесь, тут два питання. Перше, щодо стану російського рубля. Російський рубль не обвалиться до того моменту, доки у них будуть надходження від енергетики. Я знову повертаюся до попереднього пункту. У них позитивне сальдо платіжного балансу. Що таке позитивне сальдо? Тобто вони валюти відправляють за кордон менше, ніж отримують з-за кордону за продажу своїх енергетичних ресурсів. Ну тому що їм же імпортні товари навіть зараз не продають. І тому поки що російський рубль тримається. І адміністративні заходи. А тепер набагато важливіше питання, про яке ви щойно задали. Це по Херсону, по частинах українських територій в Запорізькій області, куди вони зайшли, де вони вводять рублеву зону. Що робити? Іншого варіанту, ніж відбити Херсон, не існує. Тому що те, що вони роблять зараз на території, які тимчасово окуповані, це один в один копія всього, що вони робили в так званих ДНР і ЛНР. Це повністю та сама карта дій, яка відбувалась після 2014 року. Для мене це пряме свідчення тільки одного. Ця потвора не збирається забиратись з України. Ця потвора в вигляді Путіна не відмовилась від жодного плану. Це означає, що вони, зайшовши на українські території, хочуть там укорінитися. Це означає, що фактично, я переконаний, що ідея Путіна зараз, яку він не може зреалізувати, ми йому не маємо права це дати. Я вірю, свято вірю в те, що йому це не вдасться. Це захопити Донецьку, Луганську області в адміністративних кордонах, це схід України, так як вони вже були визнані так звані незалежні, наступним етапом приєднати їх до Російської Федерації. Я переконаний, що це його план. Приєднати до Російської Федерації так само, як він зробив по Криму. І таким чином розширити так звані межі так званої Російської імперії. І завершуючи просто от весь цей блок. Так, 30 секунд. У нас є тільки один шлях. Боротьби і перемоги. У нас іншого шляху для української держави не існує. І ми цей шлях пройдемо. Україна не один раз боролась. Україна не один раз відновлювала свою незалежність. І Україна була, є і буде. Ми в цій священній війні переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Тут тільки так хочеться сказати, саме так. Головне правильне налаштування, попри все, незважаючи на всі ці новини, які лавиною просто знову ж таки було таке затишшя, а тут знову їх стало так багато, і не знаєш, як в них дати собі самому раду, власне, от з таким налаштуванням, як у вас. Дякуємо вам за розмову, пане Арсенію. Арсеній Яценюк, двічі прем'єр-міністр України і голова Київського безпекового форуму, був із нами.